Якщо ви хочете самостійно в домашніх умовах вивчити норвезьку мову або продовжуєте підтягувати її після школи, я вам можу порекомендувати один додаток. Називається він Lingo. Ви можете завантажити цей додаток собі як на планшет, так і на телефон, але це платний додаток. Уже в додатку ви собі обираєте, який рівень ви хочете вивчати. У мене зараз рівень B1. Тут відслідковується ваша активність, скільки часу ви тут проводили. Далі ви можете обрати будь-який капітель, тут, тобто і граматика, і слова. Дуже цікава та корисна інформація. Тому я б радила вам навчатися все-таки по цьому. Я думаю, ці гроші будуть того вартувати. Скільки це коштує, насправді я не знаю, тому що я за це не платила. Це в нас входить в шкільну програму, і мене просто підключили до класу. Після Пасхи ми вже не будемо навчатися по цій програмі, тому що було засідання викладачів, і вони вирішили, що для нас цей метод є неефективним. І у школі ми будемо продовжувати навчатися по книжках «Гуєношк ту». Тому, якщо ви навчаєтесь на домашньому навчанні, раджу вам все-таки спробувати лінгу, хоча б спробувати.